Генрієті Кундрашові 3 серпня виповниться 90 років. Пенсіонерка родом з Чернівців, але з 1996-го живе у Миколаєві. Найближчі родичі зараз у Москві. Саме для них. Онуків та праонуків по лінії брата протягом останніх 5 років. З пенсії 3600. Збирала гроші, хотіла зробити подарунки. Але вирішила, що українські військові заслуговують підтримки більше. А кому? Хто зараз більше нуждається? Я думаю, что это самые подходящие люди, которым мне не жалко, абсолютно не жалко денег. Генрієта Кундрашова майже не виходить із квартири, важко ходити. У побуті допомагає соціальна працівниця. Вдома жінка дивиться телевізор. Звідти й дізналася, що в її країні почалась війна. А в березні квартира, де мешкає, постраждала від обстрілів. Включила утром телевізор, а потім... Я не помню, в каком это месяце было. Это, наверное, было в марте. У нас снаряд от града упал прямо у самого подъезда. Вот у нас тут ничего, а в кухне и в спальне у меня пробиты окна. И таким образом я узнала о начале войны. Події в Україні, постійні обстріли Миколаєва допомогли прийняти рішення про підтримку військових. Знайшла номери обласної варти. Ті зв'язали з волонтерами організації «Мрій дій». Пропонуючи гроші, жінка попросила дещо для себе. Привезти продукти, з яких можна зробити 2 бутерброди. Тому що я давним-давно їх не їла. От і все. Віктор – волонтер організації «Мрій дій». Він виконав прохання пенсіонерки. Взяли вам тут і масло, і води питьевої, немножко сладкого, там шоколадок, масло. Це те, що ви просили. Колбаса і сир тут вот є. Покушайте, себе немножко побалуєте. Вот, там і крупи є, і сладкого, я говорю, всього по чуть-чуть. Большое-большое. Вот, смотрите, сейчас мы, чтобы это все было официально, с вами подпишем бумаги о том, что вы нам передаете, что мы это передадим для ЗСУ, чтобы все было правильно. У Генрієти Кундрашової одна мрія – мир в Україні. Щоб наблизити його, вона і віддала всі свої накопичення. Я атеїст, і якщо б я вірила, я б постійно молилась і просила, если там он есть, этот Всевышний, Всемогучий, чтобы он сохранил как можно больше наших ребят. И я им желаю только, чтобы они все вернулись домой, живые и здоровые. Я знаю, что это невозможно, но все-таки я очень хочу этого. Мария Савицька, Катерина Лисюк, Олександр Пан, Єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Возможно. Давайте я вам еще такую ручку оставлю. Будет символично, смотрите, Миколаев.